Вітанечка, даражэнечкі. Праслухалі цудоўную песню. Я, як заўсёды, забыла вмыкнуць мікрафоны, але побачила, што мне ОБС-ка семафорыць про тое, што «Эй, тебе не чуваць». Так што прывітанне, маленечкі косяк пакуль, так што выпраўляемся па крышачку. Сёння будзем стрыміць доўга, мне падаецца, таму што будзе сёння такі агляд па Херсону. Я знайшла даволі цікавыя артыкулы. І мне вельмі важліва, каб гэта чулі беларусы. Адзінае, што буду я сёння гутарыць украінскай мовай, таму што у нас сёння украінскае свята, у нас сёння вызвалены Херсон. Лунаюць сцягі, канешне, будуць відэа, канешне, пакажу. Адзінае, што на пачатку, калі я пачала збіраць храналогію падзеяў па акупацыі, вызваленні Херсону, выявілася, што YouTube блакуе вельмі шмат відэа. Таму, сябры, тое, што можна паказаць, канешне, я вам давяду, але, скажем так, самыя такія пікантныя моманты, усё гэта ў тэлеграм-канале, хутка я дадам свой агляд на сітуацыю і хацела бы сёння таксама і сяброў прывітаць і падзякаваць, шчыра кажу, беларусам, якія сёння літаральна завалілі мяне паведамленнямі, сказали трымацца, і шаноўная пані з Даніі заданаціла нам 100 евро і сказала «Хер ів, а не сон». Так што маскалям спаць не даем, нягледзячы на тое, што ў Херсоне няма святла, няма газу, няма вады. Яны сёння святкуюць, там сёння лунаюць украінскія сцягі. І перад тым, як я пачну нашу размову пра падзеі ў Херсоне за астатнія амаль 9 месяцаў, я хацела бы нагадаць вам, 24 лютага ЗСУ запэўнілі нас у тым, што ўсё будзе добра, і я, канешне, хацела бы, каб вы пачулі іх. Ситуація на фронті контролюється Збройними силами України, за нами перемоги, противник несе великі втрати. Адже що? Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе. Безумоўна, вера в ЗСУ і упэўненасць у іх увесь гэты час натхняла нас, матывавала нас. Літаральна з першых дзён мы з вами разам прымаем удзел у гэтым усім. Я кажу зараз пра, канешне, пра тых украінцаў, хто ва ўкраіне, пра тых беларусаў, хто ў Беларусі, і шчыра дзякую тым беларусам, хто знаходзіцца за мяжой і літаральна увесь гэты час надае нам падтрымку. Сёння я не дадавала інфармацыю па дабрачыннага фонду. Я лічу, што там патрэбна зрабіць агульную справаздачу. Адзінае, што сёння мы зачынілі папярэдні збор, якой мы праводзілі на бінокль і на шыны. Мы сабралі з вами 18 750, і крышачку пазней ўжо прыйшоў данэйт ад Даніі, ён ужо пойдзе на наступны збор. Наступны збор мы агучым заўтра. 18 500 з 31 500 мы сабралі, рэшту хлопцы сказалі, што зачыняць самі. Адзінае, што хацела бы зазначыць, што бінокль яны ўжо набылі, і калі б атрымаецца падгрузіць фатаграфіі, я, канешне, гэта зраблю, пакуль мы будзем глядзець відэа, і напрыканцы я вам пакажу, што набылі і што плануем набыць. Так што я шчыра дзякую кожнаму, хто прыняў удзел. Справаздача будзе на крыніцы Хелен Мінскай, хутка дадам гэтую інфармацыю на дабрачынны фонд. Я шчыра вам дзякую за тое, што вы не пакідаеце нас, таму што гэта наша агульная барацьба за вызваленне Украіны і вызваленне Беларусі, безумоўна. Сёння праходзіла шмат фейкавай інфармацыі, нібыта пра нейкія перамовы, але літаральна на днях я распавядала, што хутка з'явіцца рознага кшталту ІПСО. Давайте свет, мабыць, я крышачку прыбяру, таму што я неяк вельмі моцна вам адсвечваю. Канешне, аж зорачка свечу. Мне патрэбна свяціць вельмі яскрава, але не настолькі. Вось, прыходзіла інфармацыя пра нібыта нейкія дагаварнікі, пра нібыта нейкія перамовы паміж Украінай і Расійскай Федэрацыяй. Гэта ўсё лухта, гэта ўсё хлусня, брахня, называйце як падабаецца. Лухта гэта з гумарком.
Пакуль не ідзе мова за ніякія перамовы, таму што ну, там мне падаецца абсалютна нейкую фігню пішуць кшталту, што там нават у Малдове будзе вырашана пытанне. Не, пытанне будзе вырашана вайсковымі Украіны, у складзе якіх ваююць нашыя дабрабаты інтэрнацыянальнага легіёна, дзе ёсць беларускія батальёны, беларускі полк, нас шмат. Спрабуюць палічыць, колькі ваяроў у складзе беларускіх дабрабатаў, але нічога ў іх не атрымаецца, таму што гэта зачыненая інфармацыя, і да канца вайны яна відавочна нікім не будзе агучвацца, што лагічна. Адпаведна, я заклікаю беларусаў, калі ласка, усе тыя, нават з прарасійскіх, асабліва з прарасійскіх крыніцаў паведамленні, якія вы чытаеце, ну, давайце аб'ектыўна, ну, загадзя гэта ўжо хлуслівая і абсалютна брехлівая інфармацыя, якой абсалютна няма даверу. Калі ласка, карыстайцеся украінскімі крыніцамі, афіцыйнымі жадана, таму што бывае такое, што інфармацыя, якая падаецца нават ну, нібыта незалежнымі беларускімі СМІ, не адпавядае таму, што адбываецца насамрэч. Таму я заклікаю гэтую інфармацыю перавяраць адпаведна і ўсё ж такі арыентавацца на тыя паведамленні, якія дае і інфармацыйна украінскі бок, таму што яны зацікаўлены ў тым, каб украінскае грамадства ведала аб'ектыўную сітуацыю, гатавалася да нейкіх падзеяў. Канешне, мы сёння лікуем па Херсону. Канешне, шчыра кажу, сёння все смяяліся, усе лікавалі, а я чамусьці разрыдалася зранку, таму што ну, што называецца, адпусціла, і шчыра кажу, гэта такі быў момант для мяне, калі вось можна дазволіць сабе ўжо і паплакаць, і ўсё спісаць на слёзы шчасця. Не, у нас, на жаль, гісторыя гэта ўся трывае, вайна трывае, у нас вельмі цяжкая сітуацыя на Донбасе, у нас вельмі складаная сітуацыя на поўдні Украіны. Віталь Кім сёння паведаміў таксама, што амаль уся Мікалаеўская вобласць, хаця учора былі паведамленні, што ўся Мікалаеўская вобласць, не ўся, яшчэ адзін раён там застаецца акупаваным, але хутка я абсалютна ўпэўнена, ён будзе звольнены і вызвалены, прабачце, не звольнены, вызвалены, і Мікалаеўская вобласць, ну, мабыць, але зноўку пад вялікім пытаннем будзе пачуваць сябе спакойна. Судзячы з таго, што мы сачым і назіраем у сетках па паведамленнях, якія мы атрымліваем у тым ліку з зямлі, мне падаецца, спакою хутка не чакаем, гатуемся. Сёння праходзілі паведамленні па ўкраінскіх крыніцах, што хутчэй за ўсё ў Херсоне будзе правы бераг абстрэльвацца, і сітуацыя, на жаль, там не такая будзе спакойная, як сёння, але я вельмі спадзяюся, што аміне нас гэтая праблема. Верым у СУ, канешне, і бажаем шчасця і успехі в нашим військовим, тому що насправді наше життя зараз цілком і повністю в їх руках. Таким чином, я переходжу до українських новин. Хотіла би приділити увагу Херсону. Мабуть, це буде трошки довго, але для себе я вибудовую хронологію подій і хочу донести до білорусів, білоруською знову скажу, хотіла би довести до білорусів, що покуль боротьба триває, а Херсон для нас яскравий такий приклад. Поверьте мне, нас будут падтрымліваць, калі мы здатны чыніць супраціў і паказваць, што у любых умовах, у якіх бы мы не знаходзіліся, мы ўсё роўна грамадзяне нашай краіны, і мы будзем стаяць за яе до конца. До конца, до вызвалення, до незалежнасці, до той прыгожай і класнай будучыні, пра якую мы так марым, а беларусы асабліва. Заўтрашні дзень з погляду беларускіх навінаў даволі такі складаны, тому што заўтра дата, калі 2 гады як не стала Рома Бондаренка, і адночас у гэты дзень быў затрыманы наш сябра Мікола Дзядок, і вось гэтым дзвюм хлопцам, гэтым двум нескораным я хацела бы прыдзеліць заўтрашні эфір, калі ўсё будзе добра, тому што тут бываюць розных кшталтаў у нас нюансы, але я паспрабую выйсці, распавесці вам пра
Рому Бондаренка, што вядома, на сённяшні дзень беларусы ведаюць, што фактычна на стопе яго справа, нібыта там амаль ён сам пашкодзіўся. Заўтра будзем разбіраць гэтыя два кейса і таксама згадаем, я паспрабую знайсці Міколы паведамленні, таму што Мікола Дзедок, як я ўжо зазначала, адзін з найлепшых, на мой погляд, палітыкаў, з моладзі палітыкаў у сучаснай Беларусі, і, канешне, яго ўнёсак у развіццё беларускай дэмакратыі, ён, шчыра кажу, вось гістарычна будзе вызначаны. Зараз нам падаецца, што гэта нічога не ўплывае, што гэта аніяк не фармуе грамадскую пазіцыю, насамрэч не, таму што і свайго часу, шчыра кажу, на пачатку я Міколу ніяк не ўспрымала, мне падавалася, што нейкі там блогер нешта там кажа, актывіст, часцяком мы бачыліся, але я пачала прыслухоўвацца да яго, і я немаверна ганаруся тым, што у нас ёсць такой палітык, якой у ўжо вызваленай Беларусі будзе, канешне, мець сваю вагу, абавязкова. Так, Херсон, давайте крышечку павернемся на амаль 9 месяцаў назад. Пачинаємо українське спілкування, тому що сьогодні Україна визначає день історичної події, коли звільнено наш Херсон. І, відповідно, це буде ознакою в світовому суспільстві, тому що те, як наші бійці йшли до Херсону, вибивали русню, спиняли її і, на мій погляд, ще невідомо, звісно, скільки постраждало в Херсоні. Зараз вже з'являються повідомлення про катівні, про загинутих. Це швидко буде в пабліках, і це наша радість, наші, скажімо так, сльози щастя за Херсон, вони дуже швидко перетворяться в абсолютну горіч. Я, на жаль, майже впевнена в цьому, але дуже-дуже хочеться вірити в те, що там не було такого жаху, який був і в Харківському напрямку. Ви пам'ятаєте, в Ізюмі скільки людей знайшли, те, що було в Київській області. Я дуже сподіваюся, що в Херсоні, мабуть, не спрацювали ці жахливі методички, і, мабуть, є якась така дуже маленька, але надія, що там була все ж таки інша історія, але маємо маленьке але. Це Орда, вона страшна, і, на жаль, вони діють як не тварини так не діють. Це дійсно має бути визначено як окрема така субстанція, як окрема термінологія. І орки навіть, ви бачили ці звернення, що, будь ласка, не ображайте нас, тому що орки – це вояри, це справжні бійці, і вони не гвалтували дітей, не вбивали вагітних жінок і все решту. Тому якось, мені подається, з часом буде окремий термін тому, що робили росіянці на території України під час війни з 2014 року, тому що, на жаль, ця історія почалася не 24 лютого 2022 року. І так, Херсон. Офіційні джерела повідомлюють, що бій за Херсон розпочався після повномасштабного вторгнення РФ до України 24 лютого 2022 року. Наступ російських військ на Херсон відбувався з півдня, зі сторони Кримського півострова. Чому важливо визволити Крим? Самі українці це чудово розуміють, а білорусам, мабуть, треба буде ще пояснювати, чому ніколи Україна не піде на договорні ті. Це буде називатися офіційні перемови, при яких Крим не буде звільнено. Тобто Крим – це для нас такі ключові. І Крим, і Донбас – це ключові наші українські території, які мають вдихнути незалежність і більш ніколи не представляти погрозу всієї території України.
Водночас 1 березня росіяни прорвалися до Херсону за допомогою бронетранспортерів. Вже 2 березня місто було повністю окуповано. Після захоплення міста окупантами стало відомо про підготовку так званого референдуму за Народну Республіку, визначає це ХНР, але малося на увазі, що ХНР це типу Харківська, а ХРН це Херсонська. Ми жартували з цього приводу, але водночас розуміли, що місто знаходиться в величезній небезпеці. І бої за Херсон зупинилися 11 листопада, тобто сьогодні, 2022 року, перемогою України. І я нас вітаю. Сьогодні я писала багато «Слава нації». Дякую, друзі, вам. Вітаю в чаті. Героям нашим слава, дуже дякую. Мені, чесно, українці, мені десь дуже приємно тут в серці, десь тут в серці, що я знаю людей серед наших активістів, які безпосередньо приймали участь, але не скажу хто, не скажу як. Це мені подається з часом. Сьогодні я попросила деяких наших воїнів дати коментарі. Якщо вони погодяться, я обіцяю, зроблю з ними доволі таки цікаву розмову, тому що мені є ще про що з ними поспілкуватися. І також є ексклюзивні кадри наших бійців з Херсонського напрямку, але це все з часом, згодом, коли можна буде це все публікувати. Як свідчить перебіг подій, Херсонський напрямок є одною з найгарячіших точок в російсько-українській війні, перепрошую. На Херсонському напрямку російські війська використовували і використовують доволі важку техніку. Ви знаєте, що місце обстрілювалося буквально всім, що можна, і звідки тільки можна. Це було і море, і небо, і земля. На щастя, він не постраждав так, як Маріуполь, але водночас також не спинялися ані на один день там вибухи. І якщо на початку це була військова російська техніка, то вже з часом наші ЗСУ добралися до їх складів, до їх окупаційних адміністрацій і викоріли фактично їх з правого берега Дніпра. Відповідно, Херсон весь цей час переживав те, що, скажімо так, деякі регіони України тільки час від часу відчувають. 24 лютого близько 5 ранку окупанти почали обстріл Чорнобаївського аеропорту, але оскільки розвідка ЗСУ знала наперед про такі дії ворога, то під час обстрілу ракетами «Калібр» російськими українські літаки вже були в повітрі. Протягом дня російські війська взяли декілька міст області під свій контроль. Це Єнечськ, Скадовськ, Каховка, Нова Каховка і Таврійськ. Також були захоплені Каховська ГЕС і Північно-Кримський канал. 25 лютого стало відомо, що бої велися в районі Антонівського мосту, які російськими військами вдалося взяти під контроль, що дозволило окупанту війти на кордон Херсон, Нова Каховка і Каховка. Вже 26 лютого відбулася евакуація населення з Антонівки. 27 лютого до Херсону евакуйований дитячий будинок з Антонівки. І також стало відомо, що Антонівка, ймовірно, залишається без газу, без електрики та без води. 28 лютого російські війська увійшли до селища Замівнік з сторони Чорнобаївського аеропорту, перед цим оточивши Херсон. Березень відзначився тим, що російські окупанти вже 1 березня наступали з боку аеропорту до Миколаївського шосе та кільця біля хлодокомбінату. Містом просовувалася окупаційна техніка, були випадки взяття цивільних заручниками. Увечері до міста увійшли російські танки та БТРи. Закріпились у кількох точках обласного центру, окопувалися на позиціях. У місті йшли вуличні бої окупантів з теробороною. Вдень снаряди російських окупантів потрапили в житлові будинки.
О 17:00 ворожі БТРи обстріляли автоцистерну рятувальників, які гасили пожежу в ТРЦ «Фабрика». Постраждалих в той час не було. Водночас, якщо ми будемо відстежувати хронологію подій, стало відомо, що вся територіальна оборона міста Херсон, ну майже вся, загинула під час, коли вони чинили опір окупантам. 2 березня зранку кілька вибухівок пролунали в районі аеропорту Херсону. І, за словами голови Херсонської ОДА Геннадія Лагути, місто було повністю оточено ворогом. Горіла будівля СБУ, окупанти займалися мародерством в аптеках та магазинах. Є кадри, коли жінка сперечалася, ви, мабуть, їх пам'ятаєте, і бажала їм засипати насіння в кишені, що потім, мені подається, потім ЗСУ і робили, і вже в серпні, в вересні ми побачили величезну кількість соняшнику в доволі таки неочікуваних місцях України. Мер міста Ігор Колихаєв написав у Фейсбуці, це все було 2 березня, «Ми все ще Україна», та закликав російських військових організувати зелений коридор для вивезення з міста поранених, евакуювати мешканців та підвезення ліків та продовольства. Він підтвердив, що Херсон перебуває у блокаді окупаційних російських військ. Водночас Олексій Арестович, радник президента України Володимира Зеленського, заявив ввечері, що в Херсоні тривають бої. Російські військові, за його словами, контролюють лише центр. Той же вечір, станом на 1-2 березня, окупанти перебували у всіх районах міста, жителям радили не виходити на вулицю. Під час доволі важких боїв протягом 1 і 2 березня в місті загинуло щонайменше 30 мирних жителів. 3 березня, за попередніми даними, в аеропорту Херсона вояки ЗСУ розбили всю техніку ворога і гелікоптери та ППО. У денну пору загарбники почали минувати місто, ставити розтяжки. Увечері окупанти захопили Херсонську телевежу, у місті не працювало кабельне телебачення. Російські окупанти завозили до міста автобусами людей з Ерефії, аби ті на мітингу проголосували за приєднання до окупованого Криму. 4 березня окупанти розпочали трансляцію 24 російських телеканалів на 3 російських радіоканалах через приставку Т2. У місті працював лише один телеканал, що транслював всеукраїнський марафон UA Херсон. Інші регіональні канали в області не працювали. Аналогічна ситуація була і в інших районах області. Водночас Херсонська ОДА повідомлювала, що окупанти відключили операторів Київстар та Водафон по всієї області. До міста з'їхали російські вантажівки з гуманітарною допомогою, це беремо в лапки. Люди на центральній площі зустріли їх гаслами обурення. Натомість магазини безкоштовно роздавали людям залишки продуктів, що залишилися на складах. У місті також планувалося провести проросійський мітинг та створення так званої Херсонської Народної Республіки та приєднання регіону до Росії. Всупереч проросійським провокаціям вийшли патріоти з українськими прапорами і зірвали цей мітинг. Дуже багато, до речі, було відео з цього приводу. Ви пам'ятаєте, як в Херсоні зупиняли БТРи буквально голими руками, як херсонці виходили на вулиці. І я дуже добре зараз пам'ятаю стрім, я, на жаль, не пам'ятаю, як звали ту жіночку, яка не боялася виходити на вулиці Херсону, і водночас вона казала, що територіальна оборона Херсону на той час, на жаль, не була укомплектована повністю, як того варто було зробити до початку активної фази, але не дивлячись на це, херсонці виходили, і вже в той час Херсон демонстрував, як необхідно чинити опір окупантам, не дивлячись на те, що в руках немає зброї. В руках, як ви пам'ятаєте, херсонців були виключно українські прапори. Водночас, 5 березня, за словами радника керівника Офісу президента Олексія Арестовича, вранці ЗСУ завдали потужний удар по російських військових біля Херсона. Кілька тисяч мешканців Херсону вийшло 5 березня на акцію протесту проти російської окупації. Акція відбулася на центральній площі Херсону, куди сходилися люди з усіх районів міста.
Пізніше російські окупанти без вагань відкрили попереджувальний вогонь у повітря. Але це не зупинило мешканців Херсону. Приблизно о 11:30 російські військові залишили центр міста. Також, пробачте, вітаю вас. Також хотіла би зазначити, ви пам'ятаєте кадри, коли в центрі міста Херсон люди зібралися на абсолютно мирну акцію, і водночас окупанти почали гатити по них різною стрілецькою зброєю, і також мені це згадали білоруські протести, тому що вони почали використовувати світлошумові гранати, які буквально розривалися під ногами херсонців, і таким чином вони спробували розтягнути людей по різних куточках міста для того, щоб вони не концентрували увагу, не могли проводити акції супротиву, акції протесту щодо окупантів. Українці, я одразу перепрошую за свою українську, я вчуся, так що, мабуть, ви десь мене будете виправляти, але мені подається, що за 2 роки останніх я таки доволі непогано себе навчила, дуже багато зараз читаю, Тараса Григоровича Шевченка, до речі, читаю, так що прокачаю себе ще і літературною мовою. Це такий невеличкий відступ. Я дивлюся, чи є в мене відео з цих подій. Я не підгружала, тому що там є кадри, які буде блокувати YouTube, тому що зараз все, що пов'язано з вибухами або пожежею, чомусь YouTube це не подобається, і знову ж таки буде на каналах моїх, на моїх ресурсах розміщена інформація щодо Херсону, коли ми будемо робити вже загальну аналітику. 6 березня жителі Херсона вийшли на вулиці з українськими прапорами, щоб знову влаштувати масштабний мітинг проти російських окупантів. Вони скандували гасла проти армії Хуйла, українці також співали гімн України. Зазначається, що звуки гімну, які виконував трубач, лунали з балкона на всю площу Свободи. Крім того, водії також підтримували протестувальників автомобільними гудками. Попри все, місто, тимчасово окуповане росіянами, активно протестує проти окупантів, а також проходять багатотисячні мітинги, і майже ніхто не приймає від росіян так звану гуманітарну допомогу. Оператор мобільного зв'язку Vodafone Україна зміг відновити зв'язок в Херсоні. У ніч на 7 березня українські війська завдали контрудару по окупантам в Чорнобаївському аеропорту та й знищили до 30 гелікоптерів окупантів. 8 березня у Антонівці та Зеленівці працівники Херсонгазу відремонтували газову мережу. 13 березня міський голова Скадовська Олександр Яковлев повідомив, що в місті немає окупаційних військ, проте російські війська згодом знову війшли до міста, розмістившись в одному з літніх дитячих таборів на околицях міста. 14 березня російські терористи обстріляли село Високопілля на Херсонщині. Прокуратура області відкрила кримінальне провадження. У Білозерці російські окупанти стріляниною розганяють протестувальників, що перешкодують шлях їхній колоні. 15 березня, о 12-й українська авіація провела зачистку Херсонського аеропорту. В районі Чорнобаївки ворог втратив 7 бойових гелікоптерів. Чорнобаївка окремо. 25 березня, за інформацією Пентагону, Росія втратила контроль над частиною Херсону. Зокрема, Збройні сили України провели успішну операцію на Херсонщині та звільнили село Нововоронцовка. Цей населений пункт знаходиться на кордоні з Дніпровською областю. Раніше російські військові намагалися прорватися до сусідньої області, але українські військові зірвали усі плани загарбника. 30 березня Збройні сили України продовжують проводити оборонні дії за тимчасово окуповані території Херсонської області. 30 березня нашим бійцям вдалося поновити законний контроль у населених пунктах Орлове, Заградівка та Кочубеївка. Це повідомив Генштаб ЗСУ. Для контролю над тимчасово окупованими територіями півдня України противник намагається створювати військово-цивільні адміністрації та розпочинає підготовку до проведення референдуму зі створення
квазідержавного утворення на території Херсонської області, також повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Вже 31 березня 2020 року стало відомо, що 11 сел звільнено від російської окупації. Нагадую, це все березень, події березня. Це активна фаза. Водночас з цим ви пам'ятаєте, що велися дуже активні бойові дії в Київській області і зазначу, що пік нашої волонтерської діяльності прийшовся саме на березень-квітень, коли я пам'ятаю, з Харкова до нас приїжджали волонтери, тому що волонтерам з інших регіонів, я не можу сказати, що не можна було їздити в Харків, але нас просили цього не робити, тому що там досвідчені волонтери, а ми могли би їхати на шару, не знаючи доріг, і попасти в пастку до окупантів. І я дуже добре пам'ятаю, передаю вітання нашим харківським волонтерам, які, ризикуючи буквально всім, приїжджали за ліками, приїжджали за необхідною гуманітарною допомогою. І водночас хотіла би також подякувати Новій пошті, яка швидко відновила роботу по Харкову і трошки розгрузила наших волонтерів. І на сьогоднішній день Нова пошта допомагає нам працювати в цих напрямках. Щиро дякуємо. В квітні, 5 квітня в одному з інтерв'ю радник керівника Офісу президента Олексій Арестович заявив, що росіяни ось-ось готуються залишити Херсон. Це не значить, що Херсон звільнять завтра, але росіяни всерйоз розглядаються серед своїх військових планів, заявив тоді він. 6 квітня в результаті дій підрозділів Збройних сил України, що наступають, ворог втратив контроль над населеним пунктом Сокорківка. Йдеться в заяві Генштабу. Ворог в результаті наступальних дій Збройних сил України втратив контроль над населеними пунктами Добрянка, Нововознесенський і Трудолюбівка. 22 квітня внаслідок артилерійського обстрілу російськими військовими з села Нова Зоря, снаряд потрапив до будинку місцевого жителя. Було вбито 16-річного підлітка та чоловіка. Тяжкі поранення отримав ще один мешканець. З цього приводу обласна прокуратура розслідує справу щодо порушень законів війни. 25 квітня ввечері мер міста Ігор Колихаєв заявив, що російські військові захопили Херсонську міську раду. Із будівлі було знято прапор України. Військові РФ відібрали в охорони ключі від будівлі і намагалися дізнатися, о котрій годині зазвичай починається робочий день. Меру та співробітникам міської ради дали можливість поїхати додому. Ввечері 27 квітня в місті біля телевежі прогриміли вибухи, російські телеканали перестали працювати. 28 квітня з'явилася інформація, що окупанти хочуть в Херсонській області ввести ФОБЛІ. 9 травня, ви пам'ятаєте, що на Росії це якась там подія, ми не відзначаємо, але 9 травня це був такий день, я пам'ятаю, коли нас попереджали, що ми маємо бути десь близько бомбосховищ, тому що на Росії будуть пускати фєєрверки в бік України, і це може бути для українців вкрай небезпечно. Але водночас, станом на цей день, із Херсона виїхало близько 45% жителів і 20% з області. В червні стало відомо, що окупанти почали перевозити свої сім'ї та власні речі до міста. Після окупації міста роботу Херсонського морського форту було призупинено, та 15 червня окупаційні війська відновили його роботу. 18 червня невідомі намагалися ліквідувати Євгенія Соболова, начальника 90-ї виправної колонії та колаборанта. Херсонські партизани розстріляли окупантів у закладі під час вечері. 19 червня мер міста Мелітополь Іван Федоров заявив, що в ЗСУ перебувають на межі Херсона і можуть звільнити його у найближчі тижні. Нагадується, 19 червня.
20 червня Сергій Халань, радник голови Херсонської військової адміністрації, заявив, що окупанти відкинуті з першої лінії оборони в Херсонській області. 24 червня в Херсоні підірвали автомобіль з головою, в лапки беремо, управління сім'ї, молоді та спорту окупаційної ОВЦ Дмитром Савличенком. Колаборант загинув. Також 28 червня стало відомо, що російські окупанти відкрили в місті та області пункти видачі російських паспортів. В липні, 6 липня, Сергій Халань повідомив про знищення російських складів у районі залізничного вокзалу. 9 липня ЗСУ оголосили про успішне знищення 2 командних пунктів в області, в результаті чого ліквідували 200 окупантів і знешкодили 6 ЗРК «Панцер», РСЗВ «Акація». 10 липня Сергій Халань повідомив, що ЗСУ влучили в російську військову частину. 14 липня виконуючи зобов'язання керівника Херсонської ОВА Дмитро Бутрій повідомив про звільнення 44 населених пунктів в Херсонщині від російської окупації. Вночі проти 17 липня ЗСУ знищили штаб, казарми та склад з боєприпасами росіян у Лазурному на Херсонщині. Також того дня знищили до 350 терористів так званої ДНР, до 10 одиниць російської техніки і з боєкомплектом і радіолокаційною системою «Падльот К-1» в недобудові поблизу Чайки. 19 липня завдали удари по Антонівському мосту по системах ППО. Через знищення деяких важливих об'єктів ППО українська авіація отримала можливість залутати в тил ворога. Під вечір було збито ворожий літак за 50 кілометрів від лінії фронту під Новою Каховкою. Також 20 липня завдали другого удару по Антонівському мосту. Росіяни перекрили рух мостом. Весь тиждень українські сили наносили стратегічні удари у Снігурівці, Новій Каховці, Антонівці, Лазурному, Чаплинці, Родинському, Херсоні і Чарівному, Новій Маячці, Дар'ївці і Таврійську. Така кількість ударів в порівнянні з іншими напрямками може свідчити, що українська артилерія має завдання завдати найбільше шкоди російській логістиці. Це підтверджує Генштаб. Росіяни відчувають великі проблеми на південно-бузькому напрямку з боєкомплектом, їжею та водою. Я нагадаю, що в той час приблизно ми почали отримувати перші системи «Хаймарс», які дуже довго шукали окупанти, тому що на кожному своєму пропагандон ТВ вони віщали про те, що «Хаймарс» не представляє для них абсолютно ніякої погрози. А потім вони вирішили, що все ж таки представляє, тому треба їх ловити. Ви пам'ятаєте, як цей клоун Какашенко повідомив про те, що знищено «Хаймарсів» більше, ніж прибула на територію України. Водночас ми відчули насправді, що під'їхала якась важка тема для нас. І Антонівський мост, ви пам'ятаєте, перші пошкоджені, коли Спіромоусов розповідав, поки що не Кобзона, на жаль, про те, що міст не пошкоджено, і все гаразд, і можна їздити. В той же день «Хаймарси» влупили другий раз, і стало зрозуміло, що цей міст використовувати більш не можна. І мені подається, це був такий початок Херсонської операції саме з Антонівського мосту, тому що наші бійці почали доволі таки якісно знищувати тили, які снабжали російських орків. І ми, щиро кажу, кожен раз, коли отримували повідомлення про те, що знову сходили по Антонівський міст, на сьогодні він пошкоджено повністю, на жаль, але водночас свого часу це врятувало дуже багато життя цивільного населення Херсону, тому що Оркостан, мені подається, вже в ту хвилину зрозумів, що йому таки і здав. Вранці 23 липня, аби створити проблеми з постачанням російського угрупування на правому березі Дніпра в Херсонській області, українські військові влучили в Дар'ївський міст через Інгулець.
Таким чином був пошкоджений міст через Інгулець біля Дар'ївки і в бік Каховської ГЕС. Вночі 26 липня українські військові завдали ракетного удару по Антонівському мосту, а перший заступник голови Херсонської області Ради Юрій Соболевський повідомив, що міст зазнав суттєвих пошкоджень унаслідок обстрілу і відповідальні роботи заберуть багато часу. Також було пошкоджено Антонівський залізничний міст. 29 липня українські військові завдали високоточного ракетного удару по автомобільному мосту, що веде до Каховської ГЕС через шлюз. Міст було частково пошкоджено. Російські окупанти стверджували, що міст був обстріляний з М142 «Хаймарс». Аби показати, що міст вистояв, було знято та поширено відео під час зйомок, якого пропагандист Андрій Руденко показав знищену станцію РЕБ. Називалася вона «Реплент-1». Попри те, що автомобільна частина моста лишилася майже неушкоджена, залізнична частина зазнала істотного руйнування. Перекриття під коліями впало в шлюз, а повноти колії зависли у повітрі. Таким чином було перебито другий та останній залізничний шлях, що сполучав прибережні угрупування російських окупантів. А водночас для нас дуже, ну принаймні для мене, дуже знаковим був серпень, коли вітаю. Чомусь затримливая YouTube Ягора повідомлення, що Путін хуйло. Конечно, розблокували. Вітаю, шановні, вітаю, дороженьки. Серпень місяць для мене був інформаційно дуже насиченим, тому що часом ми отримували повідомлення, що наші бійці готуються, я не скажу які, українські, білоруські, польські, чешські, але водночас наші бійці почали запевнювати в тому, що Херсонський напрямок чекають доволі потужні бої. Ми не знали саме, як це буде виглядати. Ми залишали це, звісно, на відповідальності, скажімо так, Генерального штабу Валерія Залужного, але ми знали, чесно скажу, серед нашими, скажімо так, друзями ходило таке цікаве міркування, що це буде дуже незвичайно і це буде дуже неочікувано для москалів, тому що, як показало паралельно з цим, відбувалася Харківська операція. Ви пам'ятаєте, в цей час доволі яскраво і якісно проявили себе наші бійці саме на Харківському напрямку. І серпень для нас був дуже інформаційно таким насиченим, тому що ми мали спостерігати і що відбувається на Сході, що відбувається на півдні, що відбувається на правому березі. Тому для нас серпень це був дійсно такий переломний місяць, де ми вже зрозуміли, що перемога буде, залишилося її тільки дочекатися. Звісно, те, що Україна переможе, ми розуміли в перші дні, тому що коли цей бліцкриг не вдався і волонтери неймовірними зусиллями почали працювати, ми працювали, що називається, без перепинку, 24/7, не було в нас відпочинку, і я рада, що світ відгукнувся. Ви пам'ятаєте, з Славою ми робили стріми, і цих півроку, можна сказати, ну майже півроку, ми відпрацювали для того, щоб надати максимально нашим Збройним силам, щоб вони не думали за берці, щоб вони не думали за ножі, за біноклі, за тепліки. І мені подається, що спільними зусиллями волонтерів нам вдалося хоч трохи забезпечити наших бійців. Я знаю об'єм нашої допомоги, але це все буде, звісно, вже враховано після війни, коли ми зможемо озвучувати, кому ми надавали допомогу, скільки допомоги, і це буде не стільки з позиції подивитися, які ми молодці, а з позиції, що якщо ми десь були корисні, то це вже дуже класно. Тому, скажу коректно, нашим бійцям з Херсонського напрямку я вже сьогодні писала щиро подяку, але ще раз зазначу, ви класнючі. Я щиро вам дякую за те, що наші світанки, вони існують,
на жаль, не всі зустрічають, але я розумію, що як би не ви, ця кількість людей, яка зараз розплющує зранку очі, п'є смачнющу каву, про яку забула, а це все завдяки нашим ЗСУ. Так що, друзі, я закликаю, допомагати нашим бійцям. Війна триває, їм все ще потрібна допомога. Відповідно, ми маємо працювати, як то кажуть, на ізнос. І так, серпень, давайте подивимося, що відбувалося там, тому що нібито нічого на Херсонському напрямку не відбувалося. Вся наша увага була прикована до Харківської операції, але водночас там не було тихо. Наші ЗСУ протягували працювати. Станом на 1 серпня 2020 року ЗСУ звільнили від російських окупантів 46 населених пунктів на Херсонщині. А вже 2 серпня Дмитро Бутрій, виконуючий обов'язки голови Херсонської ОВА, повідомив про 53 населених пункти, які звільнено від окупації. 11 серпня 2020 року ЗСУ повідомили про нанесення вогневого ураження командного пункту 126-ї окремої бригади берегової охорони берегових військ МВФ Росії в Новокам'янці, знищення пункту управління 49-ї армії РФ біля Червоного маяка та окупаційного складу з боєприпасами біля Барвінку. Ураження командно-спостережного пункту з батальйонної тактичної групи 76-ї десантно-штурмової дивізії РФ в Ішенці або Ішенці. Пробачте, вибачте мене, будь ласка, якщо я дещо читаю некоректно, але повірте мені, ми тільки зараз, ну не зараз, звісно, а спочатку активної фази, але дуже добре, щоб ми почали вивчати географію України. 27 серпня в Херсоні пролунав вибух біля виправної колонії номер 90, на території якої росіяни розмістили свою базу та боєприпаси. Також було нанесено удар по промзоні, на ній була розміщена техніка разом з окупантами. Промзона розташована біля цієї колонії. 29 серпня вночі ЗСУ нанесли удари по складах та військових частинах окупантів у Херсоні. Також цього дня так званий 109-й полк ДНР російських окупаційних військ відійшов від своїх позицій на Херсонщині, а російські десантники, які підтримували його, втекли з поля бою. Таку інформацію оприлюднило українське оперативне угрупування військ Каховка. Те, що Україна відновила контрнаступ на Херсонському напрямку, підтверджує на брифінгу і речниця оперативного командування Південь Наталя Гуменюк. Водночас представниця закликає українців набратися терпіння, оскільки на цьому напрямку російський агресор забрав досить потужні сили. В цей же день Сергій Брачук, спікер Одеської військової адміністрації, та Володимир Літвінов, голова Бориславської райадміністрації, повідомили про влучення у Бориславський машинобудівний завод, на території якого окупаційні війська розмістили свою живу силу разом з технікою та боєприпасами. А вже по обіді з'явилося повідомлення про влучення та базування окупаційних військ біля Маячинського Північно-Кримського каналу, знищення російської переправи у селі Львове Береславського району та російського складу з боєприпасами у селі Гаврилівка на Херсонщині. Тут я додам до Сергія Другаков збирає індивідуальний збор на машини для нашого доброхотника. Пробачте, я крышечку повідомлень прокоментую. Егор, я хотела бы отзначить, я крыху отвлеклась, скажем так, от Сергія, тому що було шмат справа, у нас є певне питання по фонду, які я мушу вирішати, мені постійно дергають з різних кшталтів документації, і я не розповсюджувала Сергія збор. Насамрэч, гэты збор ідзе під эгідай фонду Хелен Мінскай, і я вельмі прошу вас, калі ласка, підтримайте Сергія, тому що дійсно ми збираємо для беларускіх добрабатаў на аўтамабілі, і я глядзела астатнія дадзеныя, там, ён не сабраў нічога, таму хутка я павяртаюся, што называецца, справаздачамі. Літаральна сёння я зазначу, што мы па астатняму збору маем, і, канешне, дадам інфармацыю па Сергія збору. Так што ведайце, калі ласка, Сергій Другаков, прадстаўнік у Вялікай Брытаніі, ён вядзе збор па аўтамабілю для беларускіх добрабатаў, якой мы мусім перадаць
у випадку, коли він його зможе набити, тому що закупаємо його у Великій Британії і, відповідно, нам потрібен час його сюди привезти. Ён будзе весціся паромам, гэты аўтамабіль. Адзінае, што я, мабыць, Сергею прапаную набыць яго дзесьці ў Літве, у Польшчы, мабыць, у Эстоніі, то бок, ну, каб крышачку наблізіць, прыблізіць гэты аўтамабіль да Ўкраіны. Каб не такі доўгі шлях быў, але Сергей, наколькі мне вядома, хоча яго весці сам, таму тут я не буду перашкаджаць яго светапогляду па збору, таму Ягор адказвае на ваше пытанне пад эгідай фонду Хелен Мінскай. Сергей Другакоў зараз вядзе збор па аўтамабілю для беларускіх дабрабатаў. І давайте павяртаемся да Херсона. У нас застаецца верасень, лістапад, паглядзім, што там, а потым мы будзем глядзець відэа за Херсона, якія я сёння пазбірала для вас. Яны ўжо не такія марудныя, як чытаніна, але мне падаецца, вось гэтая храналогія падзеяў, яна павяртае нас да таго, што адбывалася, і я потым неяк паспрабую паясніць, чаму гэта так важліва для беларусаў трымаць вось гэтую грамадскую пазіцыю, што называецца, пастаянна на медыйным, на публічным узроўні, тому што, ну, вельмі шмат ад гэтага залежыць. 10 вересня ЗСУ завдалі удару по будівлі товариства Алкосервіс. Ви пам'ятаєте, шмат жартаў было ў сетках, што маскалям все, можна ўжо не ваяваць, таму што алкашку знішчылі, бухаць яны цяпер на гэтым накірунку не змогуць. Там разміщваўся асобовы склад і військова тэхніка расійскіх війск. Ну, дзе б яшчэ разміщаліся маскалі, як не на алкасервісе нейкім. Ну, алкасервіс, відавочна, гэта таварыства, я так разумею, украінскае было, але адночас, ну, мы ж ведаем, што яны ўсе п'юць, як шалёныя. Беларусы таксама з зямлі паведамляюць пра тое, што неймаверна бухаюць маскалі, і гэта проста, калі бачыш некую істоту, якая ідзе мацюкаецца і бухае, 100% гэта будзе маскаль. 17 вересня підтвердження знищення понад 180 рашистів. Російські спецслужби 5 днів розбирали завали та діставали тіла ліквідованих окупантів, намагаючись приховувати втрати. 16 вересня російські СМІ повідомили про ракетний удар по будівлі окупаційної адміністрації міста. Оперативне командування «Південь» в своєму зведенні про виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами сили зазначило в тому числі пункт управління безпосередньо в Херсоні. І отже, 30 вересня росіянин та їхній колаборант Кирило Спермоусов повідомив про загибель у Херсоні Олексія якогось там так званого заступника голови ВЦА та колишнього ФСБівця. Добре звучить, ФСБівці. Треба взяти собі так десь, ФСБівці. Будемо їх так і називати. Листопад. 9 листопада 2020 року, пам'ятаєте цю знакову дату, 2 дні назад, РФ наголосила про те, що якась там, пам'ятаєте, в українських пабліках приходила, що якась свиноподобна там істота на Росії повідомлює про те, що потрібно зберегти життя наших москаликів, чмобіків. До речі, чмобіки, хто не знав, білорусам зараз розповіду, чмобіки українці так називають частково мобілізованих. Так що все тут нормально, ніякої образи у гэтым няма. Чмобіки – гэта скорочена форма частково мобілізованих орків, так що все добре. 9-го, ви пам'ятаєте, вони повідомили про те, що вони дуже хвилюються за своїх недомірків, хоча вже, мені подається, мільйони відео, де там просто абсолютний жах, то я не до армії, і я не знаю, яка вона там по рахунку, мені подається, вона вступає в армію Зімбабве, тому що навіть там такого жаху немає. А зараз ви чули, що повиходили так звані дружини, ну, знову ж таки, дружина дружині рознь. Так, пишаюся дуже і з задоволенням ношу цю майку. Просто без натяків, ні на що. Жаляться вони, що вбивають чмобіків, не годують, немає снабження. Ну, зима попереду, подивимося, чиї дружини круче. Так скажу.
9 листопада, пам'ятаєте, вони сказали, що ми відходимо, все. Я не шмогла, і там якийсь клоун кивнув головою і сказав, типу, да, відходимо, так, там, все, там накидаються нам звіздюлей, типу, не сидимо там, валім. І що цікаво, сьогодні по пабліках проходило, вони ж там валили всі разом, типу, казали, що це типу, організований відхід, забирають всіх, так ніфіга. Сьогодні зараз поставлю звернення до білорусів, я його також підгрузила. Не зрозуміла, чому... Друзі, перепрошую хвилиночку. Алло. Привіт, в мене стрім, я тобі передзвоню. Давай, папа. Угу, давай, папа. Перепрошую, на чому зупинилася? Типу, вони там всіх вивели. Так от сьогодні українська військова, я не пам'ятаю, хтось з Генштабу, мабуть, якщо знайду новину, скажу, хто саме, порадили просто, ну, якщо ви залишилися у Херсоні, у вас є тільки один вихід, це піти і здатися. Маєте опустити зброю, достати рожок з автомату, з кулемету, з чого там. Що цікаво, сьогодні приходили кадри, як чмоні переодягаються, викидають свою цю форму. Я навіть не знаю, яка вона, в нас такої немає, я навіть не знаю, як вона називається. Якийсь закат над болотом, вибачте мене. Тому що я знаю, в нас є мультиками, пікселя, а ось такою мелкою я не бачила. Я не знаю, що це таке, як вона називається. Як набити байрактар для каліновців? Ви розумієте, я єлі-єлі назбирала на бінокль нашим хлопцям, і, ну, я сьогодні зазначала, ми собрали, я маю на увазі, що той збор, про який я розповідала, ми собрали разом з вами 18 750, і сьогодні відправила 1000 гривень, да? 18 750 гривень я накерувала, щоб ви купили шини, щоб ви купили бінокль, і нам потрібно було 31,5 тисяча, ми не добрали, і хлопці будуть вже зачиняти шини, тому що бінокль вже набили, а шини ще не, і, відповідно, яны будуть дозачиняти гэта ўсё сваімі коштамі, то бок яны не будуць чакаць, калі мы зачыню збор. А можете сабе ўявіць, колькі я буду на байрактар збіраць? Вось, таму, канешне, каб была прапанова ад беларусаў, што Хелен, мы там далучаемся, дапамагаем табе, калі ласка, адчыняй збор на байрактар для каліноўцаў, і мы будзем вось табе дапамагаць распаўсюджваць інфармацыю, тому што я, беларусы, буду сварыцца з вами, шчыра кажу, ну як ж сварыцца. Калі я даю нейкія пасты, у мяне, прабачце, зараз нос чуха, але гэта не брахня, у мяне больш за 1000 сяброў у Facebook. Здагадайцеся, колькі людзей робіць рэпост. Вось наўпрост, рэпост. Я ж не прашу там данаціць шчыра, хаця беларусы мне дзякуюць, данаціць, але адносчас хаця б рэпост зрабіць. І пастаянна ж пішу, зрабіце рэпост, зрабіце рэпост, зрабіце рэпост. Ніфіга, вось беларусы яшчэ не такія хуткія, як украінцы, тому што украінцы тынц, і я гляджу у маей сяброўкі, якая таксама размясціла пост, ужо там блізка 200 перапостаў, і вось такім чынам хуценька зачыняюцца пытанні. А ў нас лайк паставілі, ўсё, адзначыліся, я пайшоў. Рабіце рэпосты, і, мабыць, мы калісьці дойдзем да ўзроўня, каб сабраць для каліноўцаў на байрактар, я не супраць. У мяне валанцёрская картка афіцыйная, вось тыя рэквізіты валанцёрскай карткі, якой вы бачыце, гэта зарэгістраваныя ў падатковыя спецыяльныя дадзеныя, пакольку ў фонду яшчэ не дадалі рахункі. У мяне есть валанцёрская картка, па якой я здаю справаздачу ў падатковую, ну і розныя фінансавыя структуры. Адпаведна, мы можам спакойна карыстацца гэтай карткай. Калі ласка, прапануйце, адчыняйце ініцыятыву вось такога кшталту, я з задавальненнем вам надам магчымасць набыць для каліноўцаў байрактар, я не бачу праблемаў. Вось, адзінае, што нам трэба будзе справаздачу па ім здаць, так што вы маеце на ўвазе, што серым імпартам замяшчэннем не пройдзе, то бок калі вы там хаціце ўціху байрактар на Беларусі сабраць і перадаць украінцам, не атрымаецца, мне трэба падаць чэкі, я збіраю дзесьці у мяне там, не пакажу блакноты, пакуль я збіраю ўсе чэкі, таму што мне патрэбна будзе ў канцы
Гэтага года справаздачу здаць по 21 году, але я не здаю, тому што картка была зарэгістравана ў 22, а вось ужо ў 23 году мне патрэбна будзе здаць у падатковую справаздачу, колькі грошаў мы сабралі, на што вытрацілі. Так што майце на ўвазе, што калі вы данаціце на картку, то яна абсалютна легальная, афіцыйная, і я не нейкі там невядомы валанцёр, не, вельмі такі вядомы. 10 листопада, давайте, у нас тут 2 дати залишилось таких ключових, і підемо дивитися ролики, вони класні, класнючі, я сьогодні плакала, щиро кажу. 10 листопада мене пані Любов мене виправила, правильно казати листопада. Листопада білоруської, і ось тут у мене був, я ще раз відхилюся від теми, 10 листопада, зараз будемо розглядати, у мене був кришечку дисонанс, тому що білоруський листопад, а українська мене вчили листопад. І у мене ось завсёды було ось таке, як натиск правильно ставить, холера. А зараз мені легко, тому що листопад, і все просто. Ніде нічого не потрібно коверкати, просто кришечку помягчей гэты месяц називати, і все. Так що вчите мову, вчите мову. Вітаю, Харків, вітаю! Божечки, Харків, пам'ятаю ваших волонтерів, пам'ятаю, і ти пам'ятаєш, ти ще не пам'ятаєш, тебе туди ще не було. 2 байрактара у мене своїх дома льотає, це капець. Потім як покажу, як ми виховуємо 2 бандеровців. Що я хотіла сказати? Харківські волонтери, ми, мабуть, квітень-травень хлопці приїжджали. Я, плакала з них, тому що вони такий шлях робили, вони об'їжджали райони України. І, чесно кажу, це неймовірний героїзм, тому що обстріли, лунає постійно повітряна тривога. Я пам'ятаю, хлопці приїжджають, повітряна тривога, вони кажуть, ми після повітряної тривоги там знайдемо вас, під'їдемо. Я кажу, та хлопці, згаманіться, мені б вас відпустити. Там давайте швиденько, якщо ви не перебуваєте. Насправді, чесно скажу, ми цей лайфхак, божечки, не можу я це виказати. В дорозі небезпечно було, тому що працювали ДРГ, але водночас, якщо був якийсь авіанальот або ракетний обстріл, бути в дорозі було набагато безпечніше, ніж знаходитися десь в стаціонарній крапці. І я чесно скажу, я в дорозі себе почувала набагато спокійніше, ніж коли тривога мене ловила десь в місті. Так що, я пам'ятаю, ми їхали по одній з доріг, поверталися і почала лунати тривога, і ми проїжджаємо, працювала кафешка якась, і ми такі, мабуть, заїдемо під час, зачекаємо в кафешки, а потім такі, ні. В дорозі все ж таки спокійніше. І ми якось кафешку пропустили і вирішили, що ми не будемо зупинятися на дорозі, тому що, дійсно. Тому я намагалася під час повітряної тривоги не тримати машини стаціонарно, щоб їх не пошкодили, якщо буде прильот, а все ж таки, щоб вони рухалися, тому що, скажімо так, в ціль, яка їде, важче попасти ракетою, або там, якщо авіанальот, то, мені подається, можуть мене волонтери виправити, але мені завжди було безпечніше рухатися, ніж стояти. Так що вітаю, Харків. Ви залишили в моєму серці величезне тепло, доброту, і Андрій Ворскла, якого ми поховали, він був харківський хлопець наш. Андрій загинув, на жаль, був дуже класнючий волонтер, військовий. Так, пам'ятаємо. Виплачемо сльози після війни. 10 листопада. Давайте повертаємося до Херсону. Головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний прокоментував відведення військ РФ з правого берега Дніпра. Цитата. «За кожним так званим жестом доброї волі противника стоять колосальні зусилля наших військ. Так само, як ворог відходив з Києва та Харківщини, залишав острів Зміїний, ймовірний вихід із Херсону – це результат наших активних дій».
І 11 листопада Наталія Гуменюк у телеефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини» підтвердила звільнення Херсону Збройними силами України. З чим я нас і вітаю. Наверное, выходим. Все, вы контролируете. Контролируй, чердаки. А ну дай хоть помолчи. Лена! Ми в Херсоні. Люди починають зустрічатись, прапорами вітають. Дорогу! Дорогу! Героям слава! Проезжаем! Любимо вас! Поїхали! Все, нам їхати далі! Да. Наші хлопці. Все, йдуть сюди. Все, вже є. Все, вже заїжджаємо. Привіт. Це Україна. Так. Багато, зараз заїжджаєте, перший екіпаж. Наші теж воюють, хлопчики молодці, золоті ви наші. Хлопчики. Боже, молоді наші. Слава Богу, для вас, Боже. Боже, скільки вас. Боже, так та нас тут мало осталося. Слава Україні. Слава нашій. Прийшлось нещадно мене застати. Сволочі. Тримайте, це вам. Тримайте. Де прапор? Підру. Де він є? Це вили? Бачиш? Тут має бути пістol сюди. Добре, поїхали, пацани. Бабак. Я знімав вже не знаю. Так. Тепер кажу білорусам.
Увесь гэты час цягам 8 месяцаў акупацыі, больш нават 8,5 месяцаў акупацыі, таму што фактычна акупацыя Херсона адбылася ні 1, ні 2 числа, калі ўжо, што называецца, з усіма бруднымі ботамі зайшлі расіянцы на тэрыторыю Херсона, Херсонскай обласці. Увесь гэты час, 8,5 месяцаў, Херсон дэманстраваў сваю неймаверную любоў да сваёй радзімы. Я глядзела херсонскіх блогераў, шчыра кажу, я вельмі баялася іх публікаваць, таму што ў мяне ёсць беларускі сіндром, дзе я проста баюсь высвятляць людзей, якія датычныя да гэтай гісторыі, і адпаведна я не хацела, каб я неяк нашкодзіла ім. Але я глядзела іх стрымы, я глядзела іх паведамленні, я глядзела іх ролікі, і я шчыра кажу, гэта людзі, якія не баяліся не проста нічога, а яны гатовы былі ў любую секунду чыніць супраціў, ведаючы, што іх затрымаюць, магчыма, іх будуць катаваць, хутчэй за ўсё жылі і працавалі з думкай, працавалі умоўна, выказвалі сваю любоў да радзімы, ведаючы, што ў любую хвіліну могуць выбіць нагой дзверы і размясціць іх у катавальні, і хутчэй за ўсё яны адтуль ужо ніколі не выйдуць, таму што, на жаль, ва ўкраінскай гісторыі забойства гэта стала для расіянцаў нейкай нормай. Вось такім чынам яны вырашаюць пытанне, яны ўбіваюць не толькі сябе, не толькі украінцаў, яны ўбіваюць усё, што для іх мае нават нейкую псіхалагічна-маральную пагрозу, скажу шчыра так. То бок не абавязкова праяўляць нейкую сілу супраць іх, нават звычайнае украінскае слова. Вы чулі гісторыю, калі я не памыляюся, медсестра была павешаная толькі за тое, што яна сказала, што скадовск це Україна. Також волонтери працювали, знаючи, що нас вбивають. Коли, я скажу по мовах, пробачте, українські волонтери ведали, що яны під особливим прицелом, тому що ми, як одна криниця за снабження, полювали за харківськими волонтерами, вельми шмат загинуло їх. Ми відовочно об этом ведали, але каб не сеять паніку і не демотивувати, скажімо так, інших волонтерів, ми, звісно, завсюди тихо їх оплакували. Ось, і не розповідали, що у нас величезні страти на Дніпровському накерунку, на Миколаївському накерунку, на Херсонському, на Харківському. Ось. Але одночас ми розуміли, заради чого ми це робимо. Ми розуміли, що без нашого уділу ситуация в Украине будет горше. Конечно, мы не можем конкурировать с Министерством обороны. Конечно, мы не такие, скажем так, бадьорые и матерые, как Министерство обороны Украины. Мы не можем себе, як Сергій Притула зазначає, навіть коли згуртуються усі волонтери України, ну, добре, коли ми 5% будемо складати того, що Міністерство оборони робить для Збройних сил України. Але водночас ми розуміли, що навіть коли гэта 1% допомоги армії, ну, гэта величезная праца і величезная допомога. Тому я щиро кажу, я неймовірно ганаруся тим, що ми вже витримали і попереду тяжкі бої. Зараз я адзначу, що у нас вельми тяжка ситуація на Донбасі, але, як то кажуть, ні кроку назад. І я хотіла би так само пустити ще раз відео звернення української військової адміністрації до представників гэтых званих армій Білорусі і країни-окупанта, агресора Росії. Ні, я його не загрузила, ну то й добре, поглядіть на каналі, цудовно. Наприкінці нашого стрімчику я хотіла би показати вам
цудовною новиною, яка сьогодні, на жаль, була, мабуть, ніяк і не можу сказати, що задушена, ні, але ніяк позакинута, позабита останніми новинами з Херсону, але новина, яка, мені подається, наприкінці стриму буде вельми натхняльною, вельми мотивуючою, вельми позитивною. Українці, я вітаю нас, тому що 45 героїв повернулися додому, і наші захисники зараз в відносній, але безпеці, їм вже нічого не погрожує того, що погрожувало до сьогодні. Я неймовірно рада тому, що їх очі побачили українське небо, вони вдома. І я десь так по-білому заздрощу їх сім'ям, тому що вони нарешті обіймуть тих, кого кохають, тих, кого люблять. І ми також чекаємо наших хлопців додому, тому що ми дуже скучили, нам їх неймовірно не вистачає. І, чесно скажу, новини від них іноді підбивають на всіх фронтах, що не можеш працювати, не можеш спати. Але ми знаємо, заради чого це все робиться, тому, мабуть, зараз вам підгружу відео, 1 секунду. Якщо воно в мене десь наверху, то я вам передам вітання від наших захисників. Зараз, хвилиночку. Так, зараз я підгружу вам. І з позитивчиком відправлю вас спадки, що називається. Я знаю, щоб ви... Я хочу, щоб ви знали, кому ви допомагаєте. Для мене це вкрай важливо. Це не єдиний підрозділ, я вже казала, в нас, якщо так можна сказати, на забезпеченні 4 підрозділа. Це 2 білоруських, 2 українських і ми надаємо нашу підтримку і допомогу. Слава Україні! Живі Білорусь! Тримаємо строй, допомагаємо армії, тому що за нами правда, сила и Бог. До зустрічі в ефірах. Бережіть себе. Будьте у бомбосховищах, коли це потрібно. Українці, я вас обожнюю. Ще раз кажу, слава нації, смерть Російської Федерації, нехай Москальня здохне, а ми будемо жити. Поруч з нами наші дітки, наш скарб. Бережемо себе, бережемо них. Все буде Україна.